Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, і як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. 209 нових хворих на коронавірус виявили за останню добу на Дніпропетровщині. 64 людини подолали хворобу. Таку статистику оприлюднили в обласному департаменті охорони здоров'я. Антилідери за темпами поширення захворювання – Дніпро, Павлоград та Тернівка. Загалом від початку пандемії в області лабораторно підтвердили 139 тисяч випадків ковід. Одужали 133 тисячі мешканців області. Фахівці кажуть, пандемія коронавірусу стає пандемією невакцинованих. Єдиний спосіб убезпечити себе від тяжкого перебігу недуги – імунізація. На сьогодні в регіоні вже зробили понад 900 тисяч щеплень. Двома дозами вакцинували майже 390 тисяч людей. 30 центрів масової вакцинації працюють зараз на Дніпропетровщині. Один з них – у Нікополі. Місцеві мешканці активно імунізуються від корони. На сьогодні ковід-щеплення вже зробила третина дорослого населення. Це непоганий показник, говорить директорка міського центру первинної меддопомоги. Зокрема, щепилися від корони 85% освітян. В центрі масової вакцинації щодня проводять 600-700 щеплень. Записуватися попередньо не потрібно. Достатньо мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. Сын, привіт. Мама першу прививочку зробила, теж посмотрела на мене, що все я перенесла нормально. То мама вторую ми плануємо теж зробити, ну вже там у нас виходить, в кінці сентября буде вторая вакцинація у мами. Привіти всі. На сьогодні вакциновано 27 тисяч людей. Це першою дозою, що складає 30% від дорослого населення міста Нікополя. Я думаю, що це дуже добра цифра, дуже добрий відсоток. І я думаю, що ще трошки, ще місяць, я думаю, що ми підійдемо до 40%. Більше пів тисячі LED-світильників на 8 кілометрах дороги. На трасі Дніпро-Решетилівка тепер буде безпечніше для автомобілістів та пішоходів. Роботи вже розпочали. Коли закінчать, Олександр Тущенко знає. Десятки років тут стояли старезні натрієві лампи. Біда для водіїв та пішоходів. Світили вони слабо і часто перегорали. Лучше видно просто, ну, коли чоловік бачить і фари сліплять, воно, ну, намного лучше. Нові лампи світитимуть яскравіше, а ще вони енергоощадні. Зменшиться обща нагрузка по нашим шкафам наружного освітлення і, звісно, по електроенергії менш затратно. Легше буде комунальникам обслуговувати електромережі. Раніше була підземна лінія і до неї важко було дістатися, але не злодіям, які регулярно крали кабель на металобрухт. Легко обслуговується, от іменно провод ЦИП легко обслуговується. Чим була підземна кабель, його тяжело обслужувати, тому що він під землею. Зараз на трасі Дніпро-Решетилівка працюють 4 бригади, 2 встановлюють світильники, інші монтують лінію. Працюють вдень і вночі, адже завершити всі роботи на цій ділянці траси їм дали місяць. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». 43 дитячі садки та 41 школу утеплили в Дніпрі. Загалом витратили 12,5 мільйонів євро. 10 мільйонів надав Європейський банк реконструкції та розвитку. Ще 2,5 мільйона – це грант від Фонду Східноєвропейського партнерства з питань енергоефективності та екології. Після термомодернізації розраховують на скорочення витрат на комунальні послуги більш ніж на третину. Заощаджені гроші підуть на погашення кредиту. Це був перший етап співробітництва з міжнародними партнерами з підвищення енергоефективності бюджетних установ. І співпраця продовжиться. Міська влада вже уклала договір з ЄБРР на 25 мільйонів євро та отримала ще один грант на 5,5 мільйонів євро від Фонду Східноєвропейського партнерства. І експерти банку вже визначили наступні 98 об'єктів для термомодернізації. Вже в минулому році був підписаний контракт на 25 мільйонів євро з Європейським банком і продовжується співпраця. Будуть також впроваджені енергоефективні заходи ще на 98 об'єктах бюджетної сфери. Це будуть і школи, і садочки, а також додаються в нас і медичні заклади. Умови такі ж, як і на першому етапі. За рахунок впровадження енергоефективних заходів місто буде мати економію фінансових ресурсів, і за счет чого будуть повертатися кредитні кошти.
На Дніпропетровщині працюють 81 центр адмінпослуг та їхніх філій. Це мережа найбільша в Україні. І там активно йде цифровізація. Зараз у ЦНАПах надають понад 180 послуг. Найближчим часом їхній перелік планують збільшити до 400, кажуть в облдержадміністрації. Зокрема, в центрах можна скористатися послугою «Е-малятко». Закордонні паспорти та ID-картки зараз можна отримати лише у 25 ЦНАПах. Поширити ці послуги на всі території планують вже до кінця року. Крім того, ще й відкриють 7 нових центрів адміністративних послуг. 4 ЦНАПи за програмою ЮЛІАД і 3 ЦНАПи, які будуть розбудовані саме за кошти місцевих бюджетів. Ну, такий яскравий приклад – це Вишневе село, а ті, що ЮЛІАДські, от ми Підгородні чекаємо, от буквально, сподіваюся, до кінця вересня ми в Підгородньому відкриємо ЦНАП, Мала Михайлівка у нас ще буде, Божедарівка, ну і ще декілька населених пунктів. Також у нас Юрівка отримала субвенцію на будівлю, нової будівлі під свої вже існуючі ЦНАПи. Вогонь загасили, але авто не врятували. У Жовтих Водах на вулиці Богдана Хмельницького зайнялася БМВ. Повідомлення до служби порятунку надійшло о 3:00. Вже за кілька хвилин після прибуття рятувальники локалізували пожежу, а повністю загасили за півгодини. Але полум'я повністю знищило легковик. На місці працювали 5 вогнеборців та одна пожежна машина. У Дніпрі зустрінуться футбольні зірки. Пам'ятний матч, в якому зійдуться збірна України та ветерани футбольного клубу «Дніпро», відбудеться 3 жовтня. Поєдинок присвятять 30-річчю незалежності України. На поле Дніпро-арени вийде сузір'я гравців різних поколінь. Вболівальники зможуть побачити легендарних футболістів Олега Тарана, Геннадія Лутовченка, Олега Протасова та інших майстрів шкіряного м'яча. Вхід на стадіон для прихильників футболу буде безкоштовним. Вболівальники давно чекають такого футбольного свята у Дніпрі. На Дніпро-арені збірна України протистоятиме ветеранам футбольного клубу «Дніпро». До нашого міста завітають легендарні гравці радянського і українського футболу. Що не футболіст, то зірка. Це будуть зірки ще совєтського футболу, заслужені люди. Це будуть зірки 90-х, 2000-х і кілька чоловік будуть, я думаю, нинішньої збірної України. Ми в будь-якому випадку ми нікого не забудемо, а із наших футболістів зірок ми практично всіх приглашаємо. Тот же Краковський, Литовченко, Протасов, Дем'яненко, Шахов, тобто вони всі будуть приглашені. Футбольний клуб «Дніпро» представлятимуть одразу гравці 4 поколінь. Від чемпіонів Радянського Союзу 1983 року до призерів чемпіонатів України 2000-х років. Тож вболівальників замучить ностальгія. Такі ветерани, як Таран, Башкіров, Федоренко, ну і молоді ветерани, це Назаренко, Ташилаєв. Я вам скажу, що на ветеранів дуже багато приходить болельщиків. У нас город футбольний, футбол у нас дуже люблять, і ще дуже багато болельщиків, які живуть ще тими часами. Футбольний поєдинок присвятять 30-річчю незалежності України. У федерації кажуть, Дніпро заслуговує на таке спортивне свято. Таке событие должно, я считаю, увидеть и присутствовать как можно больше болельщиков, поэтому условия будут посещения максимально свободные, максимально простые. Я думаю, это будет действительно такое мероприятие, которое не должно обойти стороной футбольный наш город. Пам'ятний поєдинок відбудеться 3 жовтня. Він почнеться на Дніпро-арені о 15-й годині. Вхід для вболівальників вільний. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». А на цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного дня. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.